Привіт, колеги. От ручка. Наробила трошки галасу. Розділилися думки на два табори. Одні кажуть, що... Тобто, одні сподобалася естетична сторона ручки, але натомість не подобається її практичність. Тобто, кажуть, що реально не вітається така склейка і так далі. Ну, чесно кажучи, у мене також трошки я засумнівався. Ну і хочу зробити такий, в принципі, тест невеликий. Ну, стамеска достатньо гостра. Ну, можете переконатися. Кажуть, що розколиться і так далі, небезпечно. Ну, давайте провіримо. Взяв таке поліно. Поліно горіхове. Трохи подовбаємо. Я більш ніж впевнений, що ця ручка буде служити достатньо довго. Ну, забіжу наперед. Ну, в принципі, може хтось не бачив, не дивився відео. Це клен переклеєний з горіхом. Молотком стукати не буду, вибачаюсь. Я вважаю, що це кощунство. Гримати металевим молотком по дерев'яній ручці стамески. От. Ну, така от киянка. Я себе використовую. Така очукова така. Пластмаса якась така. Коротше, в супермаркетах будівельних. Ну, я вже не знаю, скільки років в неї працюю. От. Ну, достатньо добра. Хоча хочу перейти на дерев'яну. Я, напевно, собі все-таки виточу дерев'яну і буде щастя. Ну, давайте ще попробуємо. Бачиш шалену небезпеку. І я вважаю, що це достатньо класний варіант, якщо все правильно зроблено. Якщо правильно присаджена оце залізко, цей хвостовик, якщо він добре, чітко, правильно засверлено, то кольця тут не треба. Не знаю. Я не знаю, що треба робити. Ну, ясне діло, що в бойових умовах може то інакше трохи би було. І стамеска тримає. Ну, до речі, вона досить тепла. Не знаю. Реально тепла стамеска. Скажу більше, навіть більш ніж тепла.
Ну, от ціла ручка. Без жодної тріщинки, без нічого. Отака ручка. Є там моменти. Є моменти, бо все-таки ручка переклеєна сильніше, ніж вона просто зроблена з одного куска цільного. Ну і тут хвостовик. Треба дуже з тим. В фабричних умовах, так там шльопають, вони там сверлять цього в один запасом, я більш ніж впевнений. Хвостовики різні в стамесках, а вони засверлюються в одному, в одну глибину і просто присаджують. І кольця не спасають. Я вам зараз покажу ще кілька екземплярів. Ну, в принципі, ту затвердимо, що перший, грубо кажучи, тест пройшла. Ну, тут без всяких, можете глянути. Просто довбав і... Короче, все бачили самі. В принципі, доказувати щось комусь немає сенсу. От. Єдине, що просто... не знаю, коли мені прийдеться так, ну, грубо... різати, багато збивати, так поки що... Просто самому вже було цікаво. Витримує. І ручка витримує. Ну, будемо вважати, що якийсь перший тест вона пройшла. Видно, вже аж лишилося чорне. Ну, покажу зараз кілька ручок ще. Ну, ось. Так, дивіться, маю три таких стамески. Тут такі. В чому момент? Ця стамеска ще з часів мого навчання в училищі. Тобто це ручка дубова, стоїть кільце. Ну, я робив цю ручку, я не знав, що взагалі толком, як то що відбувається, просто треба було ручки зробити. От, бачимо, є тріщина. Вона була десь така, вона ламалася, там сколювалася, тобто робилося, видно, що аж як ця ручка аж присіла. То вона тримає, кільце тримає. Наступний варіант. Це стамеска Богдана Литвинця. От він мені є відео там на каналі по цій стамеські. От вона просто суцільна з горіха зроблена. І видно, от тут видно, як склеєно по тій осі склеєна з двох частин. Вона також, є в мене також відео на каналі, а хто слідкує, той бачив і знає, як я цією стамескою гримав по дубі. Тобто достатньо нормально тримаю, тобто бачите, вона без кільця. Просто без кільця, ніякої, жодної тріщинки. Ну і візьмемо стамеску фабричну, так. Бачимо, що тут кільце, ну їй не так багато років. Ну, бачите, вона сама по собі вужча набагато, ніж ці. От. Тепер подивіться, що з тим кільцем. Воно стало овальне. Наскільки видно? Воно стало овальне. Стамеска заходить в ручку. І ручка вже лопається. Бачите? Кольце. От стамеска без кільця, от стамеска з кольцями. Тобто ручка. Так що кольця не є панацея. Якщо воно зроблено неправильно, кольця не спасуть. Хіба що будуть заважати тут кусок залізяки якоїсь. От. А якщо добре все присаджено, то і кілець не треба. Ну цей варіант працює однозначно, коли є склеєно з двох частин. Це я вам гарантую, це вже пройдений етап. Цей мій момент... Свіжий. Цей мій момент свіжий. Попередній тест пройшов. Будемо так вважати.
і пана Петра Стамеска тримає. От. Далі побачимо, буду тримати в курсі. Ну, але підказали мені свіжу ідею для ручки. Ну, насправді, скажу вам так чесно, я хотів таким методом зробити киянку. Киянку таку переклеєну зробити. Можливо, ще кілька частин, тобто, що вона була така пістрява, так? Ну, але просто була заготовочка такого січення приблизно, яка пасувала до ручки. І я вирішив протестувати то на ручці, тим більше залізко лежить. Ну, ще є декілька в мене залізків. Буде ще з чим попрацювати, поекспериментувати. Але мені підказали інший момент з ручкою. І за це я вдячний. Я впевнений, що інший варіант переклейки буде ще чіткіший і ще надійніший. Хоча цей, ну, тобто очі дивляться і думають, блін, реально зараз розколеться, влупиш. Ну, от бачили, я просто гримав, стукав і тримається. Ну, це я собі так, скажем, просто інтуїтивно розумію. То так, як колоти дрова, так? Одна справа, коли ти... Коли лежать чітко, йде волокнами, так? Ти стукаєш, і воно колиться. Коли йде косослой, попробуй це розламати. Ну, це тяжко розламати, тяжко розколоти. А той варіант, ну, побачимо. Будемо продовжувати працювати і експериментувати. Ну, а вам також пробуйте, експериментуйте, не бійтеся, але дотримуйтесь правил техніки безпеки. Все, зустрінемося.